Через стрімке поширення коронавірусної інфекції в Україні почали готуватися до другої хвилі ковід. Дніпро – не виключення. На передовій боротьби з COVID-19 обласна лікарня Мечникова. Тут приймають та виходжують найскладніших пацієнтів. Якщо ступінь дихальної недостатності такова, що людина нуждається в іскусственній вентиляції легких, безусловно, это больной, который все время лежит и который находится в состоянии фармакологического сна, потому что это достаточно дискомфортно вентилироваться в сознании. По средний срок элиминации вируса 2-4 недели. Це те час, коли хворий може бути потенціально опасен для інших людей. Збільшення кількості хворих на коронавірус очікують в жовтні або листопаді – період сезонної епідемії грипу, говорять лікарі. Тому у Мечці вже підготували понад 50 додаткових ліжок для лікування недужих на ковід і готові розширити їх кількість до 100. А на базі акушерського стаціонару вже розгорнули 2 спеціалізованих відділення для ковідних пацієнтів. Вже готові приймати велике кількість пацієнтів. Чому був вибран именно этот корпус, потому что здесь более 40 точек с кислородом, где можно оказывать помощь пациентам любой тяжести состояния. Подбали у Мечникова про вагітних та породіль з ковід, а також підготували терапевтичне відділення для перебування пацієнтів, які успішно долають коронавірусну недугу. Наразі в лікарні 9 таких хворих. Ми розробляємо цілу програму, яка окаже допомогу сотням людей из Днепропетровской области, чтобы спасти их жизнь, чтобы оказать то лечение, которое позволит им вернуться домой. Обробляють руки, надягають рукавички, захисні костюми і респіратори. Так починається зміна у медиків 21-ї інфекційної лікарні Дніпра. Це ще одна госпітальна база для лікування хворих на коронавірус. Пані Людмила – медсестра. Вона завідує складом медикаментів та засобів захисту для лікарів. Каже, на сьогодні усього вдосталь. Їхні запаси поповнюють коштом міського бюджету та меценатів. Вистачає всього. У нас средства защиты все есть, есть очки, есть маски, есть костюмы, комбинезоны, все в достаточном количестве. Обрабатываем мы все хлорсодержащими веществами и спиртсодержащими. За час пандемії через професійні руки лікарів медзакладу пройшли майже 400 пацієнтів, які перехворіли на коронавірус. На сьогодні в лікарні 49 людей з підтвердженим діагнозом ковід, 5 у відділенні інтенсивної терапії та 1 на апараті штучної вентиляції легень. Медики запевняють, у разі другої хвилі коронавірусу зможуть розмістити в стаціонарі до 250 пацієнтів. Больниця розраховано на 180 коек. Из них 6 – это реанимационные. Но при необходимости мы можем расширить количество больных до 200, а может даже до 250. В реанимации самое максимальное количество людей – это может быть 12. Загалом в Україні вже розгорнули понад 10 тисяч ліжок у лікарнях другої хвилі. 80% з них мають бути з підведеним киснем. Дар'я Пшенична, Вікторія Вахрушина, Євген Коденцов та Денис Крикус. Open News, телеканал «Відкритий».